Якщо захворів з працівника атомний, то це є ЧП, і ясно, що там іде посилене розслідування, зараз відбір біоматеріалів, відстороняються від роботи всі контактні особи, ті, що тісно контактують. Тобто це, скажімо, серйозний кусок роботи, і є певні проблеми, заміни, все інше. 28 контактних. Там ідуть і медсестри, ну, ті, що на пропускному, да, ці самі лікарі теж є, перевіряють, скинять там і так далі в цьому плані. Це в тому підрозділі, де він працює.